Загинув від поранень. На війні з російськими окупантами віддав життя 47-річний житель міста Ківерці. Микола Пащук був головним сержантом 1-го стрілецького взводу стрілецької роти 100-ї окремої бригади територіальної оборони. Загинув після множинних осколкових поранень біля села Діброва на Луганщині. Про дату, часу зустрічі та церемонії прощання із захисником повідомлять. Додатково висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисникам.